Щодня більше людей в Україні замовляє виготовлення термінових закордонних паспортів. При тому готові вистоювати у довжелезних чергах. Втім, паніки немає. Українці кажуть, що не збираються нікуди тікати, але переймаються насамперед своїми дітьми. Наталя Жуковська. Попри вихідний, у столиці вже другий день чималі черги за закордонними паспортами. Люди за документом стоять тут від 8-ї ранку. Такий ажіотаж здебільшого пов'язують із подіями у Криму. Анастасія в довжелезній черзі стоїть уже другий день. Оформити документ дівчина напередодні не встигла. У черзі була аж 130-та. Сьогодні ж стоятиме до переможного, бо закордонний паспорт їй потрібний. Не знаю, навіть якісь воєнні дії буду, щоб не попасть під це все і уїхати з дитином подальше. Просто ради безпеки. А ось Володимир паспорт має. Прийшов, аби вписати дітей та оформити для них проїзний. Через напружену ситуацію в країні тікати не планує, а от дітей, якби було куди, вивіз. Мені взагалі нікуди вивозити. У мене батьки жінки в Херсонській області, майже на порозі конфлікту. Мої батьки тут живуть. Може, меншенькою завезу в Білорусь трошки погостювати до рідних. Всередині сервісного центру людей удвічі більше, ніж на дворі. Чекає свої черги і Анна з донькою. 2 години і жодного результату, нарікає жінка. Ми ще не отримали талончик для того, щоб навіть підійти оформити документи або оплатити. На очередь, щоб білетик отримати на рецепції, вторая, щоб сфотографуватися, третя оформитися. Із-за цього такий бардак. Паспортисти бідкаються, не завжди встигають, бо охочих отримати закордонний паспорт збільшилось удвічі порівняно з минулим місяцем. Одній людині треба приділити півгодини. 15 фахівців щодня оформляють понад 500 паспортів. Навантаження дуже велике і кожна людина замовляє, наприклад, не просто один закордонний паспорт, а зазвичай одна людина підходить на віконечко, замовляє закордонний паспорт, вписання вже в готовий паспорт та дитячий проїзний. Через це виходить, що на одну людину витрачається дуже велика кількість часу. За даними Державної міграційної служби, нині дедалі більше людей замовляють термінові закордонні паспорти. Їх роблять за 10 днів і коштує документ 905 гривень. Це на 257 гривень дорожче, ніж звичайне оформлення. Та люди грошей не шкодують. Кажуть, безпека родини понад усе. Хоча й сподіваються, покидати рідну землю їм таки не доведеться. Наталія Жуковська, Анна Войтенко, Факти ICTV.